Продовжуємо відкривати національні парки Канади, Квебеку. Сьогодні ми приїхали в національний парк, називається Mont, Tremblant. Це один з найбільших парків провінції Квебек. Такий великий, що до того, щоб кудись до якихось шляхів підійти, треба під'їжджати машиною. Тут великі озера, ліса, ну красота. Зараз ми йдемо на шлях, який десь 5,5 кілометрів в одну сторону. Дивитися на краєвиди озера, ліса. А потім їдемо в іншу частину парку, на водопад Диявол, називається. Ну, поїхали. Йдемо на другу локацію, третю, ну тут дуже багато локацій, дуже великий парк. Йдемо на водопад, називається водопад Диявола, побачимо, що він себе представляє. Були вже наверху, піднялися на таку обсерваційну точку, де видно було озеро Монро, яке тут є дуже велике. Потім підійшли до озера, подивилися, що до чого.